А далі ще одна новина, яку ми не могли оминути увагою у цьому випуску. Михайло Рівіс зустрівся з представниками авіакомпанії «Моторсіт» щодо відновлення прямих авіарейсів з аеропорту Ужгород за маршрутом Ужгород-Київ-Ужгород. У зустрічі взяли участь заступник голови облради Йосип Борту, депутати облради Олександр Ледита та Денис Ман, заступник керуючого справами виконавчого апарату облради Євгенія Кибза, заступник директора департаменту фінансів ОДА Наталія Боркулиш. Як наголосив Михайло Рівіс, влада краю, його жителі та гості зацікавлені у відновленні авіаційного сполучення між Ужгородом і Києвом, як то було раніше, хоча б 5 днів на тиждень, тож докладають усіх зусиль, аби це відбулося. На жаль, через закінчення угоди між Кабінетом міністрів України та урядом Словацької Республіки про передачу відповідальності за забезпечення обслуговування повітряного руху виконання авіарейсів було призупинено. Тож, за словами очільника облради, орієнтовно 30 травня цього року цю важливу угоду буде підписано. Постійно на свою сторінці у Фейсбук Михайло Рівіс розповів про досягнуті домовленості з компанією «Моторсіт». Польоти з 3 червня три рази на тиждень – понеділок, середа, п'ятниця. При потребі збільшення частоти до щоденних. Виліт з Ужгорода – 6:45, повернення з Києва – 20:15. Вартість квитка – від 2700 гривень. Дякую за підтримку депутатам Верховної Ради Валерії Лунченко, Роберт Горват та Василь Петьовка, а також всім, хто доклав зусиль до підготовки та проведення переговорів, зазначив голова обласної ради.